сьогодні закінчився вже 9-й день тренінгів. Власне, сьогодні і вчора ми працювали над темами по розв'язанню конфліктів при відносинах, при наданні адміністративних послуг. Говорили про те, яким має бути гендерний підхід при наданні адміністративних послуг та при рішенні структурування територіальних громад, те, власне, якими повинна бути гендерно чутлива інфраструктура міста, населеного пункту, для того, щоб, власне, були враховані потреби всіх статей громадян, громади будь-якого віку, будь-яких потреб, будь-яких активностей і активних малят відповідно до 5 років з врахуванням їхньої безпеки, і школярів активних, котрі відповідно влаштовуючи свій час, повинні бути безпечно рухатися від школи додому на свої якісь садочки, відповідно також і людей старшого віку на візочках, і молодих мам, які би могли вирішити свої справи, відповідно, легко пересуваючись в межах населеного пункту, отримати належним чином в належної якості адміністративні послуги. Також говорили про діловий етикет, службовий етикет, про особливості спілкування з клієнтами в колективі, про те, яким чином гасити, скажімо, емоційне вигорання працівників органів місцевого самоврядування, адже їм доводиться працювати з відвідувачами, котрі часто приходять з своїми проблемами, власне, потребують вирішення якихось нагальних потреб та надання адміністративних послуг, оформлення належним чином пакету документів щодо отримання субсидій, оформлення майнових справ і всього того комплексу адміністративних послуг, а їх більше 400, які можуть надавати власне, органи місцевого самоврядування та ЦНАПи, зокрема. Хочу підмітити, що долиняни дуже успішні в цьому плані, дуже прогресивні. І те, що я хотіла, власне, розказувати і навчити, продемонструвати в тому плані, яким чином освоювати і розподіляти бюджетні кошти місцевих бюджетів з врахуванням гендерної справедливості. Так? Тобто, аби були враховані потреби, наприклад, і хлопчиків, і дівчаток при плануванні, наприклад, спортивних майданчиків в школах, і, відповідно, маршрути молодих мам з дітьми на візочках, і старших людей, котрі десь там мають певні вже труднощі пересування, чи змушені з куштуриком, чи на милицях, чи візочку пересуватися, і аби місто було зручне для них, враховуючи такі, здавалось би, дуже важливі дріб'язкові деталі, як особливості влаштування пішохідних переходів, чи з'їзди при виїзді на Бруківку, чи місце, можливість об'їхати візочком місця паркування, чи доступ до пандусів, до сходів, на пошту, до ФАПів, до ЦНАПів, чи до, власне, органів місцевого самоврядування теж дуже важливі. Хочеться відмітити про креативність, велику активність учасників тренінгу. Вони жваво розказували власний досвід, ділилися ситуаціями конфліктними, проблемними, в які потрапляли. І ми, власне, всім гуртом старалися методами мозкового штурму з здоровою долею гумору вирішити, з'ясувати, які алгоритми вирішення конфліктних ситуацій, їх згладжування, уникнення. Говорили про те, що конфлікти завжди повинні бути не тільки конфронтаційні, а конструктивні. Тобто конфлікт – це здорово, це можливість вияснити і з'ясувати проблеми, а також їх вирішити з найбільшою користю для всіх сторін. Бажаю долинянам і долинській громаді процвітання ОТГ, оскільки громадяни неймовірні, містяни чудові. Дякую за співпрацю. З вами працювати було дуже натхненно. Процвітання вашій громаді!